На Закарпатті з'явилася героїня. Точніше, з'явилася вона 12 років тому, а ось днями просто приголомшила всіх своєю рішучістю і сміливістю. До дівчинки на ім'я Тетяна вишиковуються черги журналістів, щоб вона розповіла про справжній подвиг, який учинила під час стихійного лиха. Її рідну домівку накрила раптова буря. Вулиці почало топити, навкруги перекрили у дороги. Батьки не могли прорватися додому, аби врятувати своїх дітей. Але все зробила Тетянка, так, як не кожен дорослий впорається. На звичайному сільському подвір'ї черга з телекамер. Я трішки втомилась, але мені приємно. Таня – місцева героїня, бо вона врятувала від повені 4 дітей, саму себе і ще й козу. В такій ситуації, я думаю, що мужчини взрослі слів немає взагалі. Того дня батьки залишили Тетяну на господарстві. В хаті був її 7-річний братик, а самі пішли на сінокіз. Разом із 3 сусідськими дітьми дівчинка гралася на подвір'ї, аж раптом здійнялася буря. Місцевий потічок миттю перетворився на бурхливий річковий вал. Вода зносила все на своєму шляху. Бідолашні батьки як могли проривалися до будинку, але дорога була заблокована бурхливим потоком. А вдома ж діти. У мене такий був страх великий, що я нікому не бажаю такого страху пережити, як я у той день пережила. Вулиці взагалі не видно. І великі хвилі несуть там машини, плів, будинки. Машини так пливли, як циркачі. Тетянка ж не розгубилася, зібрала 4 дітей і повела їх мерщій на 2-й поверх свого будинку. Вони побігли в будинок, отако, та й ми побігли наверх. Переконавшись, що діти у безпеці, дівчинка вимкнула всі гаджети і кинулася знеструмлювати будинок. Доки вони були наверху, я побігла в долину і виключила рубильник. А потім ще й вирушила рятувати козу. Коза була ось тут прив'язана, і вона змокла, і я змила її, зв'язала і завела в штани. І тільки після цього Тетяна повернулася до хати чекати на батьків. Ми зайшли у цю кімнату і сиділи на ліжку. І ось змили, гриміло блиску, і ми ось змили, запалили свічку і молилися Богу. Коли дорослі таки дісталися своєї хати, видихнули з полегшенням. Кажуть, у своїй Тетянці були впевнені на всі 100. У мене надія тільки була на ню. Я знав, що вона в мене впорається. Я так відчував. Вона в мене бойова, не боїться. На мотоциклі за мною, на машині, сюди, в лісі. Я її беру і десь так. Були на полонині, в палаці, все, ночували, вона нічого не боїться. 3 із врятованих Тетянкою дітей – її 2-рідні брати і сестри. Їхній батько розповідає, це щастя, що племінниця їх забрала, бо 1-й поверх хати за лічені хвилини залила вода. Отако в хаті було. Розумієте, вони б страх дістали, куди б. Діти б виділи в хаті воду, значить вибігали б на вулицю. Тут повно води, їх би потік той просто забрав. Навіть дорослі професійні рятувальники вражені холоднокровними, ефективними діями дівчинки. Вона виключила електромережу, тобто вона знала, що вона робить, як робити. Вона вивела свою друзю на 2-й поверх. На 12 років вона молодець. Тетянка не заперечує, що вона і справді героїня. Раніше вона мріяла стати вчителькою, а тепер хоче бути рятувальницею. За сміливість, відвагу і порятунок живих душ її номінуватимуть на щорічну премію «Герой-рятівник року».